що до нас завітав Віталій Дяченко, експерт по фен-шуй. Власне, буде говорити про це, я навіть не знаю, як точніше ви зараз мене виправите, чи наука, чи певне така течія, чи релігійна течія. Тому що ми всі зростали і ці знання накопичували, воно пов'язано було з певними стереотипами. Не буду багато говорити. Що таке фен-шуй? Точно назвати наукою це неможливо, тому що не відповідає критеріям науки. Це можливість перевірити на практиці, щоб завжди один і той самий результат був. До речі, медицина теж не є наукою, бо кожен випадок окремий. Але це, можна сказати, вчення про вплив навколишнього середовища і швидше, я б сказав, ландшафту на наше помешкання. Тобто не колір шпалери, які у вас висить, не те, з якої тарілки ви їсте, як ми говорили перед початком програми, а саме можливість підлаштуватись під ці енергії, які знаходяться у зовнішньому ландшафті. Ось справді це цікаво, тому що там, згадуючи ось цей бум ще з кінця 90-х, я пам'ятаю, і починаючи з 2000-х, коли там і різні в журналах, і в програмах були рубрики, де там кажуть, що там фіолетова кухня, вам там грошей не буде, сну не буде, будете їсти там з блакитних там тарілок, чи там інший колір. Тобто це не фен-шуй. Це взагалі чому так з'явилось? Колись ще наприкінці 90-х, перед 2000 роком, видавництво «Софія» переклало на російську мову книжку Ліліан Ту «Основи фен-шуй». І вона там наплила все з класичного фен-шуй, з дизайну інтер'єру, психології, ароматерапії, китайських забобонів. І все це сплелось докупи. І люди, які не розуміють, де є що, вони просто все сприймають на віру і знаходяться у такому легкому гіпнотичному стані. І все, що написано, починають ставитись до цього серйозно, набирають всіх цих реп'яхів і потім з ними живуть. Фактично, насправді люди, ось якщо навіть планують робити ремонт, вони якось також хочуть влаштувати все по феншую. Тобто це вже стало якоюсь, не знаю, народною мудрістю чи що? Дивіться, розкажіть нам про це. Справа в тому, що ви не можете зробити хороший феншуй у будинку за допомогою ремонту, тому що енергія з'являється ззовні, вона потрапляє у помешкання, і потім ви з нею працюєте. Ви можете лише правильно спланувати помешкання, щоб вона правильно текла. Оце правило підтверджується у мерчендайзингу, наприклад, коли спрямовуються потоки покупців різними шляхами для того, щоб підвищити продажі. Це щось схоже з цим, це не одне й те саме. Правильно, у правильних місцях поставити робочий стіл, спальне ліжко і так далі. І дуже багато людей припускаються помилки, коли читають про сприятливі напрямки за фен-шуй, у яку сторону треба лягти головою, вибирають ці напрямки. І до чого я веду? Що головне – це зовнішній ландшафт. Ви не можете спати головою до ями, до пониження рівня ґрунту. Там має бути пагорб або підвищення рівня ґрунту, і це перше основне. Але люди вважають, що головне те, що у вас всередині. І це не має ніякого відношення до дизайну інтер'єру, тому що ви не створите ніяку енергію ні за допомогою кольору шпалер, ні за допомогою штор чи кольору дивану. Це теж є один з таких розповсюджених стереотипів з приводу там положення дзеркала, там відображення. Стосовно дзеркала, це такі ще забобони середньовіччя, що там могли побачити духів, чи можна було захворіти, якщо дзеркало висить напроти ліжка, але це взагалі ніяк на практиці не підтверджується. І я скажу, що я би не рекомендував дзеркало лише у спальні, але з однієї причини. Тому що коли людина спить, гормон сна, нейромедіатор мелатонін, виділяється у повній тиші і повній темряві. І дзеркало просто підвищує освітленість приміщення. Але якщо у вас закриті
вікна за Чи допомогою жалюзі. ролетів. Да. Тобто тут взагалі ніякої проблеми немає. Все ж таки, якщо згадати, наскільки я пам'ятаю, феншуй перекладається як вітер і Вітер, вода. вода. Так? То тут все ж таки якісь базові поради, рекомендації, які основні принципи, можливо, при розбудові будинку, якщо є така можливість так будувати, чи просто, якщо це вже, звичайно, будинок збудований, квартира, як більшість у нас, ми живемо вже в готових проєктах, то Ну, все ж таки, які є правила, які треба ось так дивіться, з точки зору екології, знову ж таки. Принципів дуже багато, але якщо ви звернетесь до кожного лікаря, кожен лікар за спеціалізацією скаже щось своє. Можна щось звести до такої поради, як мийте руки перед їжею і ходіть по свіжому повітрю. От такими порадами буде привести навколишнє середовище у своєму дворі до нормального стану, щоб там не було розритих ям, які робить, наприклад, наш Київенерго, труби, які проривають. Ну, фактично, якщо у вас поганий під'їзд, погано послуги ЖКХ, то Звісно. феншуй в вашому домі не допоможе. Да. От це вам, я розумію, здається, якось містично, звучить езотерично і трохи космічно, але насправді є досить багато прикладів, коли напроти входу прибирали мертве дерево чи асфальтували ями, і дуже змінювалася ситуація у самому будинку. Це не тільки теорія розбитих вікон, про яку всі знають, але змінювалось також дуже багато у зовнішніх проявах людини, тобто підвищувалась її інтерес до людини, спрямовувалась якась ділова активність до людини. І тут я не можу цей зв'язок пояснити, але він є і він підтверджений. Ну, фактично, ти відкриваєш вікно і бачиш або ж красивий двір, або ж некрасивий двір, так, наскільки я зрозумів? Ну, саме так і є, до чого я веду, що на першому місці зовнішнє оточення. Енергія потрапляє до будинку ззовні. І ви працюєте лише з тим, що туди потрапило. Ви не можете жити у... Навіть не так, я розкажу історії. Багато людей думають, що феншуй – це коли ти будеш добре почуватись у приміщенні, тобі буде комфортно, аромат троян з вікон буде йти. А насправді ми всі знаємо дуже багато випадків, коли люди живуть у вбитих квартирах, де стеля в тарілки падає, шпалери відлітають від провітрювання. І ці люди при цьому дуже добре заробляють, мандрують світом. Просто у них не цей пріоритет. І в чому причина виявляється? Причина в тому, що вони живуть у сприятливих районах. Є райони для бідних, є райони для багатих. У Києві я б серед хороших районів виділив такі, як Рейтерська, бульвар Шевченка. Ну, фактично, це. Так, там люди можуть жити в комуналках, але вони добре заробляють. І от це такий парадокс. Тобто феншуй не має ніякого відношення до дизайну інтер'єру, до кольору стін. Як виявилося. Да, і я вважаю, що цим мають займатися професійні дизайнери. Але деякі спеціалісти з феншуй перебирають на себе невластиві їм функції. Слухайте, ну а як же розпізнати тоді, я не знаю, шарлатанів? Тобто фактично люди навпаки на цьому заробляють? На таких, які не обізнані. Знаєте, важко тут щось розмежити, шарлатан чи ні, тому що людина може надавати якісь комплексні знання. Якщо вона добре розбирається в дизайні інтер'єру, то чому б ні? Але вона добре має знати основний предмет. Ну, тут важко щось порадити, тому що дуже багато нюансів. Моя подруга робила ремонт, так би мовити, по феншую, і в неї взагалі там ціла райдуга вийшла в домі, бо там була Циганський табір. ну, те, що вона описувала, це було дійсно схоже на дитсадочок якийсь. веселка, Оця так? стіна повинна бути рожевою, оця стіна повинна бути чорною. Ну, тобто, якісь такі у неї були дуже розмиті розмеження, і фактично це їй не Ну, знадобилося. мушу засмучити її, це був не феншуй. Це просто був дизайн інтер'єру під
таким красивим ярликом феншуй. З серйозним обличчям. Мені згадалася історія, досить така гучна була і кумедна, і страшна доволі. Нещодавно в Білорусі виявилося у Мінську один з викладачів протягом 5 років навчав цілий курс китайської мови, яку він сам вигадав. І коли на практику в Китай поїхали студенти, вони зрозуміли, це вже кримінальна там справа дійшла. Тобто буває таке, треба висновки самому завжди робити. Просто треба знати якісь базові речі. Ну, чому ви нас, власне, і сьогодні навчили? Дивіться, питання в тому, що ми живемо у таку еру, коли інформація знецінилась. Вона одночасно є правдивою, одночасно неправдивою, тому що її настільки багато, що правду від фейків відрізнити неможливо. І єдиний вихід у людини сьогодні – це цікавитись предметом, до якого вона звертається, хоча б поверхнево, щоб розуміти, чи в тому напрямку рухається спеціаліст. Тобто, якщо ви підете кудись на операцію, я впевнений, ви все будете знати про свою хворобу, про наслідки, ризики і так далі. От тут те ж саме, я думаю. Слухайте, ну, звичайно, ми не можемо не поговорити про цікаву тему сумісності знаків зодіаку, бо це вже якоюсь класикою стало, що чи можуть зустрічатися, там, я не знаю, близнюки зі стрільцями і там діви з терезами. Ну, така тема, насправді, От у мене відносно для вас- дівчача, але тим не менше. Да, у мене для вас є дуже цікава інформація, яка дуже багатьох людей засмутить, а може і порадує. Чому? Недавно було проведено одне дослідження самими астрологами. Вони взяли вибірку 7 тисяч пар з одного з раксів, які були у шлюбі більше 20 років. І зробили аналіз, які пари існували до 20 років, розпались, які існували більше 20 років. І от така невтішна статистика. Наприклад, Скорпіон і Водолій – це найвища, і Близнюки, вибачте, це найвищий рівень Чи навпаки? розлучень. Навпаки. 42% Близнюки хто? Нагадаю, і я просто Скорпіон. близнюки. 42% розлучень. Але при цьому 58% існують більше 20 років. Тобто виходить 50 на 50. Бабка надвоє сказала. І ви ніколи не можете дати прогноз, якщо у вас така статистика. Або ви входите в 42%, або в 58%. Як монетка, так? Ну, Тобто, типу абсолютно такого. І це така ситуація по всім По всім знакам. 144 комбінаціям з 12 знаків зодіаку. Далі, коли вони аналізували сумісність, виявилось, що в принципі та історія, яку підтвердили і давно вже визначили психологи, що пари можуть існувати дуже довго без взаємопорозуміння, без сексу, без відносин, без спільних інтересів, у них погляди можуть бути різні, але шлюб триває. І є інші пари, між якими вибухає така африканська пристрасть, потім вони викидають обручки, видаляють з друзів у соцмережах один одного і розпадаються. Тобто не любов і не взаємопорозуміння головне у відносинах, а конфліктність. І це було підтверджено, що якщо між парами є конфліктність, вона помножує на 0 будь-які відносини. Друзі, ну дуже цікавий кейс насправді, як в тому мемі, знаєте, шах і мат атеїсти. Так? Ну, Фактично насправді проблема дуже не в цікаво. знаках зодіаку. Взагалі ні. сказати. Ну, розумієте, тут можна говорити про якісь тенденції і конфліктність, яка буде у конкретній парі. Але людина може контролювати цю конфліктність, і там виділено 4 рівня конфліктності. Наприклад, одна – це агресія, це нам відомо, це скандали, коли силою вибивається з людини те, що вона давати не хоче. Друга – це така гра у мовчанку, типа ти, плебей, не заслужив моєго внимання, не буду спілкуватися, поки не зробиш заради мене якісь подвиги. Я образилась, я образився. І третє, коли людина починає російською мовою ставати попрошайкою. От вона ниє, клянчить щось, ходить з кислим обличчям, показує всім своїм виглядом, що ну як ти так можеш, ну давай же ж. І всі ці речі понижують значення партнера для іншого, особливо коли чоловік
попрошайка, це взагалі робить його таким безстатевим, тобто зменшує для партнера цінність. І шлюб розпадається завдяки цим конфліктностям, і які б не були тут почуття, вони повністю витираються. Але знаючи цю інформацію, ми можемо управляти цим. Тобто працювати над собою. І все це швидше зводиться до того, що все-таки все залежить від людини. І от я А все... не від знаку зодіаку. Так, і я хочу до феншуй повернути все ж цю тему, тому що коли часто люди звертаються до спеціаліста з феншуй, вони хочуть вирішити якусь проблему. Дійсно, ситуація змінюється, але через деякий час все знову повертається назад. Чому так? Тому що ситуація змінилась, а людина ні. І вона знову перетягує все туди, звідки почалось. Тобто загально такі людські речі, так, це певною мірою психологія, так і природа так, да. людини, якою просто треба керувати, а не все там відкладати на якісь знаки зодіаку. Не знаки зодіаку, перш за все поважати людину. Я тут згадую одну мудру жінку, з якою я колись працював. Вона у шлюбі досить давно зі своїм чоловіком і сказала таку фразу: з віком між парою пройдуть почуття, пройде спільні інтереси, уже не буде їх, вони зміняться, уже діти виростуть, їх разом нічого не триматиме. Вони вже можуть не спати разом, але якщо між ними буде повага, і повага до того, чим людина займається, пара буде існувати. От це єдина ниточка, яка тримає людей у старості. Якщо цю повагу викинути, вже нічого пару разом не тримає. Вау, ну такі речі досить і філософські, і вічні. Ну, я запам'ятав це надовго. Але в цьому, безумовно, є багато чого. Ну, треба повертатися до феншуй, тим більше в нас багато питань. А ось, власне, парі, як вночі-то спати? Чи, знову ж таки, навіть до положення ліжка, знаєте, до сонця, до в різні місяця? сторони. Ну, це ще один з таких забобонів. Ну, перш за все, я би порадив знайти місце підвищення рівня ґрунту і спати до підвищення. Ну, головою? Головою, так. Це таке основне правило, і у феншуй діє така аксіома: спочатку форми, потім формули. Тобто спочатку ви дивитесь навколишній ландшафт і тільки потім використовуєте тут якісь правила феншуй. Люди ж роблять зовсім навпаки. Вони сплять головою до електрички там, чи ще чогось, а потім вони скаржаться, що не можуть заснути, але вони сплять у правильному напрямку. Буцімто. Начебто, да. Але, в принципі, ось сонце, місяць, це, в принципі... Ні, тут не використовується. Може, у якихось інших знаннях чи науках так, але тут ніякого відношення. Ще один, так, стереотип. Ну, тут я вже намагався з науково такого астрономічного підійти. Ну, наприклад, питання. серед дизайнерів є таке правило, що ви не можете спати ногами до вікна, тому що зранку сонце буде сліпити вас у очі. Але це ж не феншуй, це звичайні правила здорового глузду. А також в нашої команди є одне запитання з приводу битих предметів. Чи можна їх, знову ж таки, зберігати? Ну, окрім того, що це, напевно, дуже естетично, так, якщо це не Венера Мілоська, так, без рук, а зрештою там інші. Ну, я не бачу тут нічого поганого, але взагалі я би не з точки зору феншуй, а взагалі з точки зору здорового глузду не рекомендував би накопичувати дуже багато речей, тому що наш світ рухається до того, що ми застрягли у споживанні, і тенденція дуже невтішна, куди ми рухаємось. Використовуються природні ресурси і так далі, але якщо щось розбилось і вам, ну я не знаю, це пам'ять якусь гріє душу, то це можна залишити, феншуй тут ніяким боком не стоїть. Зрештою, пане Віталію, дуже хочеться у вас якоїсь базової поради для всіх наших глядачів. Я розумію, що ми не зможемо там щось таке окреслити для всіх і кожного, але ну тим не менше. Ну, дам таке правило,
яке можна використати за умовчанням, знайдіть у вашому будинку чи офісі захід та північний захід. У цих місцях зараз 19-го та 20-го року знаходяться енергії, які будуть сприяти фінансовому росту та діловій активності. Там може бути багато нюансів, але це така загальна порада, яку можна використати всім. І якщо ви орендуєте офіс чи шукаєте приміщення на недовгий час, то краще знайти офіс з входом на заході чи північному заході. Саме звідти буде поступати хороша енергія. Наука ціла насправді виявляється, і цікаві міфи. Дуже вам дякуємо про те, що ви про них розповіли нам. Так, те, що тепер ми ми знаємо. стільки всього Насправді, про близнюків та скорпіонів. мені цікаво, щоб якомога більше людей про це узнали, тому я ніколи не відмовляюсь від ефірів, бо дуже багато людей роблять такі дуже дивні речі. Так, тому ми вас з радістю запросили. Будемо раді знову бачити в майбутньому. З нами був Віталій Дяченко, експерт з фен-шуй. І справді приємно бачити і таких людей, особливо коли ми дізнаємося багато нового, і навіть спростовуємо багаторічні стереотипи.